Смотри. Но я могу ее разобрать, но вот эту толщину нормально будет? Нормально. А, стоп, я перемичку не сниму. Хлопці, скажіть, будь ласка, можу показати роботу, добре? В смысле? А, да, конечно. Угу. А, ну это, собственно говоря, автор этой работы. Ну так. Ти знаєш, вся ця параноя у людей там стосовно там медкомісії, як зробити так, щоб її не пройти, там, і бла-бла-бла, а тут це ж висновок комісії, придатний до життя. Це думки, котрими я хотів би поділитися. Скажімо так, в мене є внутрішній цензор, що я можу на вулиці зробити і чого я точно не зроблю на вулиці. Там, наприклад, якусь суперсумну тему, ну, прямо грустяхо, там, картину я можу зробити, а на вулиці ні, тому що людям і так вистачає суму. Ну, і так багато хто думає, що в мене сумні роботи. Це не так. Ні, ну іноді буває, але на вулиці зазвичай це веселі роботи. Як на мене. Я зустрівся з друзями, дуже багато спілкувалися і пили, і потім вони поїхали, а вранці я пішов малювати. Зробив ескіз і подумав про те, що от є бронік, це захист, а є друзі. І це така рівновага поміж друзями і якимось очевидними речами, котрі боронять мою безпеку. Йдемо далі. Я зараз працюю емаллю. Мені дуже подобається працювати емалькою на металевих поверхнях. Це був старий бункер, котрий знесли і поставили тут таку залізну коробку. Ну і все, бункера немає тепер. Бункер знесли ще в 19-му році. І в мене навіть малюнок був присвячений цьому, що типу знесли бункер. До чого б це? Одну старовинну будівлю відбудували. Прямо заморочилися там. Бачиш, там просто прильот був, і такий просто два будинки, просто виїдена діра. Його відбудували. Такий, знаєш, актуальний напис «Заходи на кофе». Ось цю будівлю роз'їбали 2 місяці назад. Такий гарний будинок був. А, і теж фішка мера – це просто затягувати зеленою тканиною. Нашу не ну, знаєш, щоб не кошмарило. Типу, знаєш, не стало будинка, затягнули тканинкою. Знаєш, можна... Там мої друзі відкрили клуб. І навіть не дивлячись на те, що він невеличкий, там над
на 300, на 400 людей. Ну, не клоузер. Багато хто з киян приїжджав виключно на пару днів там, на якийсь прикольний привоз в клуб. Хтось їздить погуляти по барах. Це додатковий сенс відвідати місто. Стріт-арт. Ну, і я зустрічав людей, котрі приїжджали в Харків виключно, щоб подивитися на мої роботи. Ну, от прямо вперше з'їздити в Харків і подивитися на роботи. Для людей, котрі виїхали, для них настільки важливо, що я продовжую малювати. Ну і там, знаєш, всякі там фрази про те, що, типу, блін, ну, треба повернутися в Харків і подивитися на нові роботи Гамлета, традиційно. І це як, знаєш, мені це нагадує, ну там, ти робиш якийсь тусич, там, збираєш друзів там, і там в суботу ми зустрічаємося в мене на квартирі. І ти всю суботу готуєшся, а можливо ще і п'ятницю, ти готуєшся до цього, ну там, наводиш порядок, там, закуповуєш все необхідне там, для тусичу. І, ну, і в мене таке відчуття, знаєш, що я місто підготовлюю до повернення людей. Ну, я не можу відбудовувати будинки, так, ну там, чи відновлювати інфраструктуру. Але зробити нові роботи, по котрим будуть гуляти люди і дивитися, це я можу. Для мене страшенний біль був те, що дуже багато гарних дверей знімалися, ну, старовинних таких різних, вони знімалися і ставили просто залізки. Ну, просто залізні такі, знаєш, уйобські двері там з кодовим замочком і все. Ну, прямо, ну, масове знищення гарних дверей. І я страшенно лютівся стосовно цього, ну, типу, якого знаєш, ну, типу, ну, це жах. А потім пройшов якийсь час, і я почав малювати на цих дверях. Просто використовуючи як поверхню. Ну, типу, окей, ось моя відповідь. Ну, і знаєш, це дуже цікаво бачити, як люди заходять чи виходять з картини. Слухай, я не знаю, ти от запитуєш мене про те, як живе художня спільнота. Я не знаю, як вона живе, якщо чесно. Є художники, котрі тут залишилися. І вони щось роблять, ну, вони працюють. Хтось поїхав за кордон. Я ж взагалі художників не дуже люблю. Ну, в мене є близькі мені художники, друзі, але їх дуже мало. Дуже мало. І я не знаю, там, я абсолютно там зараз не пристосований до класичного життя, ну, так як я жив там 9 місяців назад. Там мені зателефонували з Нью-Йорка, якась інституція робить крутезну виставку в Осло. І це така розмова була Осло, Нью-Йорк, Харків. І мені розповідають півгодини про те, як буде мені
в Осло. Ну, я мав на початку грудня поїхати в Осло на місяць. І, типу, лекція, там з перекладачем, там знайомство зі стріт-артистами в Осло, типу, можливість там щось помалювати, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. І мені все це кажуть. І дивляться на мене, кажуть, а вам взагалі цікаво? Я кажу, ні, взагалі. Кажуть, ви не любите Осло? Я кажу, та я там не був. Ну, мабуть, там дуже гарно. Щось мені підказує, що в Осло дуже гарно і дуже класно. Але, кажу, я зараз не можу своє життя проміняти на цю виставку. Ну, я тут за день проживаю життя. А що я там робити буду? Це моя перша за багато років кольорова робота. Не думав, що колись буду працювати ще в житті з кольором. Ну, якось вирішив, що все. Більше мені кольори не потрібні. Але в цьому випадку кольори потрібні. Я просто в свій батальйон передав дуже якісні балони з фарбою. А мене командир, один з командирів попросив, щоб я пофарбував його персональну зброю. І мені треба як можна раніше віддати її, тому що в мене вже за цю зброю вже запропонували 2 таких стволи. Ну, просто зброя розмальована Гамлетом. Кажу, я не можу. Це не моє. Не моє. Просто позаклеював тут всі фігнюхи. Так. І ось так. Ось така лялечка. Ось така. Зараз і окремо прохання було все це підписати. Я зараз візьму фломік і все це підпишу. Прямо попросили, щоб кожен магазин був підписаний. Окей, це не важко. Ну, ти запитуєш, а я не знаю. У мене немає відповіді стосовно мистецтва, не мистецтва. Знаєш, як мінімум, людина, в котрої це буде її надихати.